У Харкові допитали свідків у справі про аварію, яка в жовтні забрала життя 6 людей. Сьогодні свідчили 4. Їх викликала сторона обвинувачення, щоб ще раз уточнити, на який сигнал світлофора рушив один із водіїв Геннадій Дронов. А також чи мала при собі документи Олена Зайцева, що кермувала другою машиною. Серед свідків – колишня патрульна, яка везла Зайцеву після ДТП до наркоцентру, дівчина-перехожа та водій, який виїхав на перехрестя майже одночасно з Дроновим. Чоловік розповів, що за 2 місяці після аварії був оштрафований за проїзд на жовте світло. Свою версію розказала сьогодні і пасажирка, яка була в машині Дронова. Коли ми рушили, я підняла очі, біля пузатої хати на світлофорі горів зелений. А потім боковим зором я побачила, як на нас летить машина. Це було в лічені секунди, я навіть не встигла видихнути. Ще у нас заплановано допит останніх 5 свідків, після чого ми можемо перейти до наступної стадії – це дослідження доказової бази. Наступне засідання у справі відбудеться 17 квітня. Нагадаємо, аварія сталася торік, 18 жовтня. Автомобіль «Лексус» виїхав на перехрестя на червоне світло і зіткнувся з «Фольксвагеном». Від удару «Лексус» кинуло на тротуар, де стояли люди. 6 загинули, ще 5 зазнали травм. «Лексусом» кермувала Олена Зайцева, «Фольксвагеном» Геннадій Дронов. Обом продовжили термін запобіжного заходу до 1 червня. Їх тримають під вартою. Олена Зайцева свою провину визнала. Геннадій Дронов всі звинувачення відкидає.